Перше питання, яке хвилює українців з набуттям чинності пенсійної реформи – як зміниться розмір пенсій? Розмір не зміниться, запевняють чиновники, бо формула розрахунку залишається колишньою. Новим стало фіксація максимальної пенсії. Відтепер ніхто від звичайного українця і до президента країни не зможуть отримувати більше, ніж 10 прожиткових мінімумів. З 1 жовтня ця сума складатиме 7840 гривень, з нового року – 8000 гривень. Щоправда, нововведення не стосується тих, кому ці пенсії уже нараховані. З 1 жовтня зміниться пенсійний вік. Якщо раніше жінки виходили на заслужений відпочинок у 55 років, а чоловіки – у 60, то тепер і для тих межа одна – 60 років. Щоправда, жіночий пенсійний вік зростатиме поступово. Ті, хто народився до 1 жовтня 1956 року, зможуть піти на пенсію у 55. Тим, хто народився протягом півроку від цієї дати, термін виходу на пенсію продовжено на 6 місяців, і він складе 55,5 років, і так далі за схемою. У 60 років на заслужений відпочинок підуть ті, хто народився 1 квітня 1961 року і далі. А от чоловікам-чиновникам доведеться працювати до 62 років. Без права продовження. На тому ж рівні, що і було, залишили пенсійний вік для отримання пільгової пенсії за віком за шкідливі умови праці. Жінки зможуть виходити на відпочинок у 45-50 років, чоловіки – у 50-55. Багатодітні матері та матері дітей-інвалідів також ітимуть на пенсію по-старому – у 50 років. А от трудовий стаж, необхідний для нарахування виплати, значно зріс. Тепер він для чоловіків складатиме 35 років, для жінок – 30. Мінімальний страховий стаж збільшився утричі і складає 15 років. Військові замість 20 років служитимуть 25. Інваліди працюватимуть від 2 до 15 років, в залежності від віку. Якщо раніше при виході на пенсію на суму виплати впливала середня заробітна плата за один останній рік, то тепер буде враховуватися 3 останні роки. Причому, якщо раніше відрахування до пенсійного фонду сплачувалися лише на тих людей, хто отримував заробітну плату до 15 прожиткових мінімумів, то тепер будуть сплачувати і ті, хто отримує до 17 прожиткових мінімумів. Тепер невигідно буде працювати пенсіонерам, яким нараховують спеціальні пенсії. До реформи вони могли працювати і отримувати і заробітну плату, і спецпенсію. Тепер же матимуть лише звичайну пенсію за віком. До 1 жовтня чиновники, виходячи на пенсію, отримували одноразову допомогу у розмірі 10 окладів. Новий закон продовжує цю практику і надалі. Але ще така ж допомога буде виплачуватися працівникам охорони здоров'я, освіти, соціального захисту і артистам. За умови, що раніше вони не отримували пенсію і мають повний трудовий стаж 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Світлана Жарнок, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».